Освітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру в Україні в четвер, 18 листопада. До України наблизиться атмосферний фронт із заходу. Він принесе до західних та північних областей опади в вигляді дощу та місцями мокрого снігу. Схід, центральна частина та південь завтра ще побудуть без опадів. Температура повітря найближчої ночі буде низькою – від мінус 3 до 11 градусів морозу. На заході в Закарпатті в четвер – мінус 2 плюс 5. Протягом усього дня буде триматись хмарна погода. В північних областях самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. У день подекуди може пройти дрібний дощ – мінус 3, плюс 5. В південних областях – від мінус 5 до 7 градусів тепла. Увесь день триматиметься хмарна погода, можливі прояснення. В східних областях – від мінус 7 вночі до 4 градусів тепла в день. Хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. В центральних областях – мінус 5, плюс 4 протягом доби. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. 18 листопада хмари у Києві закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері в столиці України можливий дрібний дощ. Мінус 4 вночі і 4 градуси тепла в день. 18 листопада в четвер ясна погода очікується в Харкові в першу половину дня. Після обіду з'являться хмари. До 2 градусів прогріється повітря в день, вночі – мінус 7. Вітер південний слабкий. В Харківській області в четвер, зустрічаючи безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо вкриється хмарами. До мінус 10 опускатиметься стовпчик термометра вночі, в день – 3 градуси тепла. В минулі часи погоду визначали так – якщо стелиться туман, буде тепло, а якщо іні на деревах, потрібно готуватись до морозу. З цього часу починають міняти шубки зайці, білки, ласки. За місячним календарем день закликає нас до діяльності, до того, щоб ми не зменшували темпів руху, не зупинялись на досягнутому, тримались обраного шляху. Можете виносити якусь ідею або пропозицію на публіку, ділитись планами. Така активність призведе до переходу на якісно новий рівень. Будь-які угоди, укладені в цей період, будуть на рідкість вдалими. Це один із кращих днів для вирішення фінансових питань. Сьогодні люди налаштовані рішуче і раціонально, готові до звершень і змін. Для зміцнення здоров'я дайте собі хороше фізичне навантаження. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.